8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Щасливі обличчя, котики та різнокольорові квіти. В Миколаївській спеціалізованій школі-інтернаті номер 3 волонтери розмалювали стіни. Далі докладніше. Кожна людина, напевно, щось отримує взамін. Я отримую емоції, радість цих дітей, і через це я задоволений. Денис – один з волонтерів, які вже кілька місяців допомагають спеціалізованій школі-інтернату номер 3. Тут навчаються та майже постійно проживають понад 100 дітей. Чоловік розповідає, коли приїхав сюди вперше, був вражений занедбаним станом приміщень. Тут мале фінансування і потрібна максимальна допомога. Коли я поспілкувався з директоркою, побачив дітей, я приходив перед Новим роком, на вечір, який ці діти робили. Я подивився на цих дітей і мені захотілося допомогти. Разом з друзями Денис вирішив розписати стіни кімнат дитячими малюнками. Волонтери купили фарби та запросили знайомого художника. Я вже давно культивував собі думку, що треба чимось допомогти дітям. І ось за допомогою мого найкращого друга, він мене втягнув у цю справу. Я відразу зацікавився, і мені було приємно допомогти. Я давно хотів зробити щось хороше. Малюнки обирали самі діти. Така ідея їм прийшлась до вподоби. 12-річна Аліна, наприклад, запропонувала намалювати котиків з підписом «Сім'я». Ну, про котика – це як дружна, знаєте, як школа, як дружна сім'я. І дуже слов нема сказати. Школа – це взагалі, це теж не можна сказати. Ну, коротше, це найкраща школа в житті. Мені сподобалась ці кімнати, коли ти, наприклад, спиш, ти задумався, думаєш, о, такі малюнки, як думаєш, о, попасть в ту страну, що вони там роблять. Самі найкращі ті малюнки, які я бачив. Вікторія ж захотіла, аби намалювали її улюблені квіти – троянди. Результатом задоволена. Мені подобаються ось ці розочки, тому що вони такі красні, пахнючі, більше і мамі такі подобаються. Поки волонтери розписали одну спальну кімнату, але планують прикрасити весь навчальний заклад. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 40 миттєвостей буденного життя у чорно-білих тонах. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилась фотовиставка робіт Кирила Ахтимовича. Експозиція під назвою «Біографія» об'єднала роботи, виконані протягом останніх 7 років. Сам Кирило Ахтимович зізнається, навіть не очікував, що стане фотографом. Усьому вчився самостійно. Як на мене, взагалі універсальна методика для того, щоб розвиватися в фотографії, потрібно постійно знімати. В ідеалі камера постійно має бути під рукою і людина має постійно працювати. Знімати, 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 знімати. Набивати руку, розвивати око, розвивати мозок, і це головна умова. Усі світлини в експозиції виконані у чорно-білих кольорах. Монохромність автор обрав, аби звернутися до класичного стилю та підкреслити глибину робіт. Хоча подібну палітру оцінили не всі відвідувачі. Мені не дуже там сподобалось, тому що я більше люблю гарні яскраві кольори. Більшість робіт виконана у стилістиці вуличного фото. На зображеннях пересічені люди, яких автор зустрічав у різноманітних місцях – на будівельних майданчиках, у притулках, на заводах. Мабуть, це вміння впіймати той самий момент. Тобто треба йти кудись, і коли ти побачив його, мати з собою завжди фотоапарат і не втратити ту мить. Виставка світлин триватиме до 15 квітня. Наразі Кирило Ахтимович працює над новою фотосерією, присвяченою жіночим образам. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13.30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.